Артикуляційна зарядка, зайчик і жабка. Жабки в полудень спекотний, в річці плавають холодні, на лататті спочивають, вітерець ледь повіває. Як та жабка з крикотушка, тягну губи аж до вушка. І дивується народ, глянь, який великий рот. Зайчик прискакав сіренький, ротик зайчика маленький. Вперед губки потягніть, ротик зайця покажіть. Заєць моркву полюбляє, гарні, міцні зуби має, а в нас зуби теж здорові, ми покажемо їх знову. А ось жабці, мої любі, ні до чого міцні зуби. Вона рота відкриває, язик сильно висуває, на язик комар сідає, жаба комара з'їдає. А наш зайчик в цю хвилину соковиту з'їв морквину, весело стрибає під мостиком, крутить, вертить своїм хвостиком. І танцюють, і співають, в ігри різні разом грають. Зайці разом з комарами, ну а жаби й жуками, жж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 ж